14 липня Православна Церква згадує пам'ять мучеників Косьми і Дем'яна Римських, мученика Потіта Гаргарського та блаженної Ангеліни Королеви Сербської. Святі мученики, безрібники, брати Косьма і Дем'ян жили в 3 столітті в Римі, в період гонінь на християн. Після смерті батька-язичника їхня мати виховала своїх синів у християнському благочесті. Основним заняттям братів була лікарська справа, в якій вони досягли неабияких успіхів. Косьма і Дем'ян вважали себе служителями Божими, зцілюючи людей по вірі. Вони не брали за свою працю ніякої плати, а лікування поєднували з проповіддю Слова Божого, роз'яснювали хворим, що вони роблять зцілення благодатною силою Христовою, закликаючи їх до віри в Христа Спасителя, яка відкриває шлях до справжнього одужання, спасіння душі. Святі брати Косьма і Дем'ян були обмовлені заздрісниками і викликані в Рим до імператора, який зажадав, щоб вони відреклися від Христа і визнали язичницьких богів, на що святі відповіли рішучою відмовою. Коли імператор став лякати їх тортурами, святі, бажаючи напоумити його, звернулися до Бога. Раптово шия імператора скривилася таким чином, що він не міг повернути голови. Його охопив страх, і він покаявся перед братами і визнав Христа Богом, і негайно отримав зцілення. Святі Косьма і Дем'ян були негайно відпущені на свободу. Після повернення в своє селище поблизу Риму вони продовжили колишню богоугодну справу. Високий був подвиг святих цілителів, але Богу було угодно ще сильніше підняти їх через невинне мучеництво. Вони постраждали від заздрості лікаря, що був колись їх учителем. Цей лікар заманив їх у гори і там убив. Після кончини святість лікарів-безсрібників Косьми і Дем'яна була підтверджена багатьма чудесними знаменнями милості Божої. Святий мученик Потіт постраждав за правління імператора Антоніна в середині 2 століття. Батько його був язичником, але юнак, ще з 13 років, познайомившись з християнським вченням, увірував в істинного Бога і прийняв святе хрещення. Дізнавшись про це, батько сильно засмутився і намагався спочатку ласкою, а потім погрозами відвернути сина від віри в Христа Спасителя. Однак його зусилля були марні. Вражений твердою вірою юнака, батько також увірував Сина Божого і став християнином. Святий Потіт прийшов з проповіддю про Христа багато країн і силою Божою творив дивовижні чудеса. В області Епір жила знатна жінка Кіріака, дружина сенатора, яка захворіла на проказу. Почувши про святого Потіта, вона закликала його і просила зцілення. Святий сказав, що якщо вона повірить Христу, то буде здоровою. Жінка хрестилася і тієї ж миті одужала. Бачачи таке диво, чоловік і усі її домашні увірували і також хрестилися. Після того святий оселився на горі Гаргареї і жив на самоті в оточенні птахів і звірів. Там його знайшли слуги імператора Антоніна, дочка якого була одержима біснуванням. Біс устами дівиці сказав, що вийде з неї тільки з приходом Потіта. Святого юнака доставили до імператора, і його молитвами хвора отримала зцілення. Однак замість подяки імператор вчинив зі святим жорстоко. За тверде сповідання віри в Христа Спасителя і відмову принести жертву язичницьким богам, яким Антонін приписував зцілення своєї дочки, святому Потіту вирвали язик і осліпили. Після довгих катувань святий мученик був обезголовлений. Блаженна Ангеліна, королева сербська, народилася в середині 15 століття. Вона належала до княжого роду Черноєвичей. Коли її батько помер, воєвода Іван видав її заміж за сербського правителя Стефана Сліпого Бранковича. Стефан і Ангеліна жили в любові та злагоді і мали 2 синів – Георгія та Йоанна, і 2 дочок – Мару і Мілісу. Близько 10 років, ховаючись від турецької розправи, сім'я провела в італійській області Фурлані. Тут святий Стефан разом зі своєю сестрою Катериною купив замок Белград, де й помер. Овдовівши у 1476 році, Ангеліна жила і виховувала своїх дітей у важких умовах. Угорський король Матвій виділив їм в управління землі в Сремі, що належали колись дідові Стефана. Вони оселилися в селі Купріново, куди перенесли і мощі святого Стефана. Тут була заснована церква в ім'я апостола Луки, де спочатку і зберігалися ці мощі. Близько 1509 року Ангеліна постриглася в черниці і заснувала жіночий монастир. Ще у 1509
1905 році вона відправила свого духівника Євгена до російського великого князя Василія III зі зворушливим проханням про допомогу, в якому вона говорила про бажання вибудувати церкву, де мала намір покласти мощі свого чоловіка Стефана і сина Іоанна. Російський князь відгукнувся на її прохання. Крім церкви, були побудовані також келії для черниць і з'явився Крушедольський монастир, в якому Ангеліна стала настоятелькою і де провела свої останні дні в молитвах над мощами чоловіка і синів. Померла вона у 1520 році. У службі преподобній Ангеліні йдеться про її чоловічу стійкість, безмежне милосердя, терпіння і мудрість, подружню відданість і материнську жертовність. Роками доводилося їй жити на чужині без близьких. На її долю випало перенести не тільки смерть чоловіка, але й всіх дітей, і кілька разів обережно переносити їх святі останки. Незадовго після смерті Ангеліна стала однією з найбільш шанованих сербських святих. Її мощі разом з останками її святого сімейства поховані в Крушедольському монастирі і зберігалися там аж до 1716 року, коли монастир був спалений турками.